Пленарне засідання сесії Ужгородської міської ради після тижневої перерви після замінування продовжило роботу. Першим розглянули питання приватизації об'єктів комунальної власності, зокрема дозволу приватизувати майстерні закарпатським митцям. Потім взялися за земельні питання. Яскравих суперечок не виникало, однак активісти та окремі депутати переконані, поки триває судовий процес щодо оскарження прийнятого генплану, розглядати питання забудови зелених зон не варто. Ми зараз в суді оскаржуємо цей генплан, його ні в якому разі не можна було приймати. Він навіть не вартує тих грошей, які були витрачені на його друк, не то що на його розробку. І треба, зокрема, новий приймати програму, яку ми пропонували, що відповідно до площі забудови, щоб така сама територія облаштовувалася як зелена зона, наприклад, щоб була проведена інвентаризація всіх зелених зон, всіх водних водойм міста Ужгорода. І тоді тільки ми можемо напрацьовувати якось, як нам рухатись далі в частині забудови міста і взагалі стратегію містобудівного розвитку. Найгострішим питанням дня було прийняття нового регламенту Ужгородської міської ради. І хоча цей проект пройшов ледь чи не вперше широке обговорення, зокрема із активною громадою міста, із чиновниками мерії та депутатами, зауваження профільної комісії враховані не були. Ужгородський міський голова, однак, недоліків нового документу не бачить. Запевняє, регламент буде ледь чи найкращим в Україні. Я вважаю, і ви переконаєтесь, що один із самих кращих регламентів, які ми розробили і сьогодні прийняли, це є регламент роботи Ужгородської міської ради. Ніяким чином він не принижує права та свободи громадян. Наявність посвідчення особи, яка підтверджує його місце проживання, а саме паспорта чи будь-якого іншого документа, не є якимось принизливим для громадянина, який має бажання прийняти участь у роботі сесії. З цією метою, щоб не було протиправних дій, ми це робимо. Ми нікому не перешкоджаємо і не забороняємо приймати участь у наших засіданнях. Правоохоронці ж додають, що ключовою має стати безпека та уникнення спірних ситуацій із нібито замінуваннями. А основне завдання поліцейських у міськраді під час засідання сесії – стежити за порядком. Я хочу сказати одне, що заборонені предмети і речі заносити в адмінбудівлю категорично заборонено. Також має здійснюватися охорона громадського порядку під час проведення сесії, що правоохоронні органи і здійснюють на території міста Ужгорода. Ті рішення, які ви приймаєте, я не можу вам дати оцінку, тому що є офіційне звернення, будемо розбиратися в рамках чинного законодавства. Голова регламентної комісії міськради Микола Сюсько зазначає, обговорення нового документу тривало довго і в широкому колі. Напрацювали проект, який враховував зауваження усіх сторін. Зокрема, вимагали прибрати із тексту регламенту пункт про місце реєстрації особи. Однак критичні зауваження прийняті не були. Ми вже в ході діалогу погодилися на те, щоб здійснювалася відповідна реєстрація, лише просто, щоб прибрали відповідно місце реєстрації. Тобто, щоб за звичайним документом або паспортом людина могла пройти зареєструватись без місця реєстрації. Тому що закон України про місцеве самоврядування гарантує людям доступ на засідання колегіальних органів ради. І там немає обмежень щодо місця проживання, місця реєстрації ніяких. Якщо говорити про відкритість і гласність роботи Ужгородської міської ради, то це є дійсно хороший регламент. Я б не назвав його найкращим, але це є хороший регламент за виключенням позиції щодо доступу на засідання. Я знаю, спілкувався вже з громадськими активістами, швидше всього ця норма вона буде оскаржуватися, і це буде правильно, оскільки ця норма є незаконною. Останнім розглянули спірне питання щодо громадської ради при Ужгородській мерії. Зокрема, від її членів вимагають звіту за дворічну роботу. Також депутатам повідомили про звернення водоканалу щодо тарифів та відповіді із вищих органів влади щодо виділення компенсації на перевезення пільговиків. Щодо цих питань будуть підготовлені відповідні проекти рішень, які розглянуть на наступному засіданні сесії.